Сьогодні в день. Знову і знову радий вітати всіх, хто слухає програму «Сьогодні в день» на Українському радіо або дивиться програму «Радіо 1» на телеканалі UA1. Є прекрасне слово з трьох літер, яке дуже часто сьогодні вимовляє дуже багато людей в Україні. Якщо бути точним, це абревіатура. І складається вона з трьох літер ЗНО – зовнішнє незалежне оцінювання, сесія якого почалася сьогодні в Україні. Як написати ЗНО на 200 балів? Я думаю, що з цим запитанням, ну або хоча б близьку до того цифру, якщо вже не буде таким абсолютистом, з цим запитанням дуже багато середночі прокидається в холодному поту людей. І думає, боже, мені ж вже завтра, або ж мені вже сьогодні. Як не померти взагалі від стресу, як не виключити свої мозги остаточно і все-таки написати бодай на 100, чи там бодай на скільки достатньо, і скільки достатньо взагалі, про це все, про якісь лайфхаки, можливо, які існують все-таки. Маленькі бойові хитрощі, за які в мене не виженуть із сесії, але які мені допоможуть принаймні зібратися. Про це все ми будемо говорити сьогодні з гостею студії, вчителька української мови і літератури однієї з київських шкіл Оксана Сорочинська. Сьогодні у нас доброго здоровечка. Доброго дня. І ми очікуємо на телефонному зв'язку зі студією пана Миколу Скибу, експерта з питань освіти Українського інституту майбутнього. Річ у тім, що в цьому році намагаються просунути певні законодавчі зміни, чи вони вже просунуті. З'являється трохи більше категорій дітей, які звільнені від зовнішнього незалежного оцінювання, у яких інші правила вступу з'являються. Пан Лікарчук вже виступив із заявою, що це взагалі знищує і саму ідею ЗНО. Але про це трошки пізніше. Пані Оксано, як написати ЗНО на 200 балів? Це взагалі можливо, чи це треба бути, не знаю, Айнштайном? Ну, в принципі, реально. Проте до цього треба підійти так виважено. Творчо. Творчо, тому що отримують 200 балів ті справді творчі діти, які вже мають певний досвід, наприклад, на олімпіадах, на різноманітних конкурсах, і тому вони вже так психологічно налаштовані. В першу чергу, звичайно, що перемагають люди ті, які мають якісь психологічну підготовку, тому що це на першому місці. От зараз діти готуються, і перше, про що вони думають, а як це, а що це, і що мені робити, як себе поводити. Тому в першу чергу ми налаштовуємо тільки заспокойся, видихни, як то казала наша сьогодні міністр освіти на зранку, там на якомусь ранковому шоу. Тому в першу чергу психологічна підготовка, тому що діти справді дуже знервовані, дуже, ну, з досвіду бачиш те, що дитина йде зранку, вона не знає, що її очікує, як це все пережити. З приводу заспокойся, шляхів заспокоєння є кілька. Можна там якимись психологічними техніками, починаючи з банального видихни, про що говорила пані Лілія. Хтось може спробувати ризикнути, запропонувати дитині якогось колеса закинутися. Ну там, починаючи з банальної валер'янки, закінчуючи еленіумом, ріланіумом, що там сьогодні п'ють, я не знаю, я ще не пробую. Там персен, там, боже збав. Можна чи не можна? Ні, не можна. Хоча б валер'янку. Не рекомендується навіть валер'янка, тому що вона насправді, вона то розслабляє, але в певний відповідальний момент дитина не може зібратися. Вона розслабляється повністю. І вона насправді не допомагає зібратися у відповідальний момент. Тому валер'янку ми ніколи не радимо. Тобто існує спокій-спокій і є спокій розслабленість. І це два різних так, спокої. Так, це два різні спокої, тому треба на це звертати увагу. Ну, ми завжди дітям кажемо, ні в якому разі нічого не пити. Просто це треба налаштувати себе, настроїти. Як інструмент. Тепер щодо ЗНО як інструменту, чи ЗНО, як вчителька, виправте мене нарешті, як правильно? Ну, ЗНО, ми кажемо, знаєте, як вже живою мовою, вже так вже зливається все. ЗНО, якщо правильно. Так скорочено. Але так. В побуті вже закріпилося, ну, вже ЗНО, вже, хто як уже. Нема на те ніякої ради. Скільки років ви вже готуєте дітей до ЗНО? Не будемо приховувати, що ви займаєтеся репетиторством у тому числі. Ну, років 7. Який максимальний бал? Максимальний бал 198. Респект. Ну, це серйозна заявка на успіх, так би мовити. Так, ну це талановита дитина була, золота медалістка, з якою, в принципі, я взагалі не думала з нею займатися, але вона попросила все-таки для своєї впевненості, щоб бути впевненою. І не вистачило власному висловлюванні буквально там 2 бали. От, неправильно сформулювала тезу, а це дуже важливо. Там кожен бал важливий у формулюванні там, ну, власного висловлювання, і тому вона от втратила ці 2 бали. Але так, молодець. Це високий рівень. Слухайте, я як такий професійний параноїк, кожен журналіст трошки мусить іноді включати або там теорію змови в голові, або просто таку побутову параною. Мені іноді здавалося, що це взагалі репетитори все придумали.
щоб додати собі роботи. Ну, знаєте, як от спочатку створюють правила, а потім створюють механізми платні для їх порушення. Ну, там і таке. Ви людина від практики. Якщо серйозно, воно вирішує оце зовнішнє незалежне оцінювання, ті задачі, які на нього поставлені? Створення якоїсь об'єктивної системи оцінювання знань? З моєї точки, ні. Чому, я поясню? Тому що дитина, по-перше, не завжди ЗНО показує рівень знань її, так? Якщо дитина зібралася, вчасно зібралася, зробила правильно все, вирішила всі питання, ще й правильно їх перенесла у ті клітиночки, які необхідно, то вона отримала свій відповідний бал. Але буває так, що дуже часто буває, що дитина від хвилювання переносить не в ту клітиночку той хрестик чи галочку. У мене такий учень був, який прийшов і сказав, все пропало, як герої кажуть в мультфільмі. От, але вийшло так, знаєте, навіть ще й непогано, що ще якісь хрестики і вдало перенеслися. І він ще, ви знаєте, вчиться на бюджеті абсолютно нормально. Тобто ще й прийшов на той факультет, який він бажав, там, куди мріяв. Тобто це, ну, така доля випадку, куди можна там потрапити чи не потрапити, вона присутня. От. Але, ну, це все ж таки, деякі діти просто не можуть зібратися. Перші, наприклад, 30 хвилин вони втрачають на те, щоб зібратися, а потім може зосередитися, зрозуміти, що він знає це питання, потім він повертається до нього і знову ж таки вирішує абсолютно спокійно. От. Я хочу зараз під'єднати до нашої розмови ще одного співрозмовника. Поки що немає у нас на зв'язку пана Миколи Скиби, експерт з питань освіти Українського інституту майбутнього, має з'явитися на телефонному зв'язку зі студією. Я тоді вам, пані Оксано, перш ніж ми повернемося знову до практики, до плуга, так би мовити, до безпосередніх якихось фактів. А ваша думка, от поява все більшої кількості винятків із цього правила, що всі мають здати зовнішнє незалежне оцінювання, воно зруйнує кінець кінцем цю систему, розмиє остаточно, чи десь знайдуть от наші законодавці межу, на якій треба зупинитися? Ну, пошуки йдуть постійно. Але кожен рік, ну, от, в зв'язку з ситуацією в країні, у нас відбуваються якісь постійно винятки, як то кажуть. Да? То діти з якимись певними льготами, то по здоров'ю, то там ще якісь... Ну, питань взагалі дуже багато до цього виникає. І до батьків, які потім незадоволення свої виявляють і так далі. І діти, які не потрапляють з високими балами. От як минулого року у нас випускник не потрапив на жоден, закінчив із достатньо високою, ну, срібною медаллю, закінчив школу і не потрапив жоден вуз. Ну, тому що неправильно зорієнтувався в системі цій абсолютно. Тому, як ви кажете, лазійок дуже багато. Ну так, по-перше, є лазійки, а по-друге, треба дійсно опанувати для себе цю нову систему пріоритетів, коефіцієнтів і так далі, і тому подібне. Я хочу запропонувати вам, шановні слухачі, приєднуватися до нашої розмови. Звісно, працює наш телефон 239-62-92, код Києва 44, або ж, як наполягає наш слухач постійний, 044, хоча 0 – це префікс виходу на лінію. І працює студійний вайбер 097-107-107-9, тож ласкаво просимо з вашими запитаннями у наш ефір. Наша гостя – це вчителька української мови і літератури однієї з київських шкіл, пані Оксана Сорочинська. Скільки дитині треба, от з моменту, коли вона усвідомила, а у мене ж ЗНО, щоб підготуватися? Коли треба стартувати от з якимись додатковими зусиллями, щоб забезпечити собі високий результат? Йдучи на ефір, я от попитала своїх учнів, як ви от уже завтра, післязавтра ви складаєте ЗНО. Скільки вам часу вистачило для того, щоб підготуватися? Діти відразу кажуть, ви знаєте, краще готуватися з 10 класу, починаючи спокійно, розраховуючи там кожен урок. Звичайно, що можна і за рік впоратися, і за 3 місяці. Це дивлячись, який рівень у дитини, по-перше. От. І як, з якою інтенсивністю вона це буде опановувати? Тобто варіанти, здаємо китайську мову завтра, в яку аудиторію йти, не проходять? Ні. Це ґрунтовна підготовка має бути однозначно. І дитина має розуміти, для чого це їй потрібно, і розумітися на матеріалі. Тим паче, якщо мову, що можна чисто схематично освоїти, так, то літературу там так не пройде варіант. Тому що там справді треба перечитати купу матеріалу, особливо текстів, що зараз діти не люблять робити. Ось з приводу літератури, я вам скажу, я переглядав в минулих роках завдання своїх дітей, коли вони поверталися
ЗНО. Uh-huh. Я зрозумів, що я міг провалити літературу. Мені треба просто було банально згадувати або брати перечитувати ті книжки. Там біда. А пан Микола Скиба з'явився на телефонному зв'язку з нашої студії, експерт з питань освіти Українського інституту майбутнього. Пане Микола, щиро вітаю вас на зв'язку. Доброго дня. Ми вже почали з пані Оксаною Сорочинською, вчителькою української мови літератури, яка у нас є в студії, обговорювати оці от винятки з правил проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Каже, що в цьому році намагалися чи розширили вже перелік дітей, які звільнені від цього обов'язку. Ваше ставлення до цього процесу? Чи не розмиємо ми остаточну систему? Давайте я так спочатку, якби кардинальне ставлення. Я взагалі вважаю, що ЗНО у вигляді тестування вже зживає себе, тому що світ вимагає, сучасний світ вимагає розвитку так званих м'яких навичок, soft skill, тобто вміння комунікувати, вміння себе презентувати, вміння співпрацювати з іншими, а виходить, що ми націлюємо на індивідуальний результат. Розумієте? І ми заточуємо під індивідуальну, то, щоб побоювати фактично одне одного, так, в цьому процесі, бути кращими, замість того, щоб бути кращими разом. Тому я вважаю, що слід вводити таку систему, як оцінка на основі портфоліо, переходити до такого індивідуального освітнього профайлу, який дасть змогу зрозуміти молодій людині, чого вона реально навчилась і що з цим робити далі. Тобто це тоді стає такий навігатор своєрідний. І це робить молоду людину власником або власницею свого навчального процесу, замість того, щоб робити це заради когось. Тому що дуже часто діти стараються або заради батьків, або мама, тата сказали там, або щось таке. Так. Але, слухайте, тут є ще така ж дуже важлива річ, і це називається словом корупція, з якою сьогодні на всіх гаслах написано, що ми з нею боремося, і зрештою лунали твердження, що дійсно система ЗНО дозволила, якщо не здолати повністю, то значно зменшити корупційні ризики у вступній кампанії в Україні. Ну, дивіться, треба розділяти момент наявності самого зовнішнього оцінювання як інституту і виду форми, тому що ЗНО може бути і надалі. Просто оцінюватись буде природній результат навчання впродовж року. Тобто не треба буде спеціально готуватись, просто треба буде захистити те, що ми і так робили, наприклад, впродовж років навчання. Чи там ми можемо просто вибрати яку точку, чи від все ж таки базової школи від 5 класу, чи там раніше, це вже питання такого більш вузької експертизи. Але сам факт, що щоб ЗНО не було окремим якимось моментом, який просто потім треба забути як страшний сон. Щоб це був окремим видом спорту. Презентація всього, що було впродовж процесу. Ми дивіться, ми скільки інновацій зараз включаємо в освітній процес. І проєктне навчання, і STEM освіту, і хакатони в школах відбуваються, і навчання через дослідження, і робота в групах. Ну, дуже багато таких методик, дуже класних, які дуже задоволені вчителі приймають. Там і екологічна освіта. А потім процес все треба забути, все це в старших класах звернути, тому що, бачите, треба готуватись до тестування. Так, можливо, нас поки треба зробити. От все те корисне, що було, його фактично презентувати. І просто дати такий фрейм, дати зручну форму для того, щоб упакувати весь цей досвід. От я в цьому бачу необхідність і можливість. От з приводу цієї форми, як її знайти? Тому що, наскільки я розумію, що тестування це штука, яка проста відносно. В багатьох країнах є такий підхід. Є в Німеччині низка шкіл, які це застосовують. Там в місті Леонберг, там це взагалі як такий проект на міському рівні. Є в Японії портфоліо асесмент, в Каліфорнії. Ну, тобто, можна знайти модель оптимальну і прийти до того, щоб усунути оцей фактор зайвого стресу. Тому що молодим людям, особливо підліткам і юнакам, вистачає стресу і без того, і переживань, і хвилювань. Ну так, зрештою, наша гостя, пані Оксана, сьогодні от впродовж перших 5 хвилин своєї розмови, вона слово «заспокоїтися» сказала, я не встиг порахувати, разів 15 точно. Заспокоїтися і зібратися. Зрештою, йдеться передусім про подолання стресу. Але те, з чого я починав, коефіцієнти і винятки з правил, як ви до них ставитеся?
Ну от коли багато, коли винятки накопичуються, це момент, що треба змінювати саму систему. Ну там, наприклад, для переміщених осіб, я розумію, так, це необхідність, наприклад, дати їм можливість вступати без ЗНО. Але чим далі воно буде продовжуватись, тим гірше на це буде дивитись ті, хто мусять його складати. Тому, зрештою, ці винятки мають стати правилом, а не навпаки. То, ну, от я вважаю, що це ще може рік два так потривати, але далі треба змінювати. Треба буде змінювати систему. Дуже так. Дякую. Пан Микола Скиба, експерт з питань освіти Українського інституту майбутнього, був на телефонному зв'язку зі студії. Ми тепер повертаємося до розмови в студії. Оксана Сорочинська у нас є людина, яка викладає українську мову, літературу і готує до ЗНО. Я тут вже кілька разів такий камінь вгород репетиторів. Я ви ж розумієте, сподіваюся, що нічого особистого, але мені цікаво, як я вважаю, чому існує окремо система освіти і окремо система репетиторства. Чи це загальна практика, чи оця от буйний цвіт репетиторства в Україні все-таки нам показує, що з освітою щось глибоко не так? Ви знаєте, я просто хочу одну деталь маленьку сказати. Скільки годин надає нам взагалі програма у 10-11 класі викладати українську мову і підготувати учня реально в класі до ЗНО? Скільки? Дві. Дві години. На тиждень? На тиждень. Це ж нічого. Абсолютно нічого. Причому дві години – це і у 8 класі, і в 9 класі, і в 10, і в 11. Чи реально, коли у класі сидить 27 учнів, а в нас тільки клас ділиться з 28 починаючи на групи, 27 учнів підготувати за 2 години у тиждень, так? На тиждень до ЗНО. Мені дуже цікаво в цьому місці було б зараз почути телефонний дзвінок, який скаже, а у нас от звичайна школа, а у нас от репетиторів нема, а у нас діти понаписували ЗНО на там скількість балів. Ну от реально хотілося б почути такий кейс, якщо він є. І у нас діти пишуть на 200, є у нас в нашій школі, і це реально діти підготовлені, які просто ходили на уроки і так далі. Але ж не всі діти, будемо так казати, одного рівня. В звичайній школі, та не відібрані. Всім потрібен однаковий час. Не всім потрібен однаковий час. Хтось встигає, комусь треба за 2 хвилини, він все зрозумів, а хтось треба з ним посидіти. Наша слухачка Оксана пише: без стресу не буває життя, і чому не проводити іспити в тестовій формі з 5 класу? Оксана з Мукачева запитує. Чи допоможе отаке от раннє вправляння в здаванні тестів, коли настане час Ч, день Д і рік Р? Для того, щоб вже писати ЗНО. А контрольні роботи ми практично тестові проводимо вже починаючи з 5-го і навіть з молодшої школи. Так що це, в принципі, для дітей це не новий вид роботи. Вони до цього звикають. Інша справа, що в ситуацію, яку вони потрапляють, коли вони складають, це інша школа, інші діти, інший викладач, дяді, тьоті, які ходять там і чогось там туди-сюди. Перевірки, іноді снують, обшуки. Перевірки, обшуки. Розумієте, це ж стрес для дітей. Ми раніше, ну, в школу, коли ми ходили, там, ми з 5-го класу здавали іспити і якось виросли на цьому, але все рівно ми переживали, стрес був ще той. Як людина, яка закінчила школу золотою медалі, можу сказати, ненавиджу іспити. У нас є два телефонних дзвіночка, 239-62-92, код Києва-4, візьміть, будь ласка, наушники. Слухаємо вас уважно, ви в прямому ефірі. Алло. Добрий день. Добрий день. То Тернопіль, село біля Тернополя. І я хочу сказати відносно того, як ми здали ЗНО. ЗНО ми здали на 198,5 бали. Алло. Супер-супер, просто щиро за вас тішуся. Завдяки чому? Я завдяки наполегливості учня і завдяки хорошим вчителям. Ну і в кінцевому результаті для систематизації знань, то ми пройшли невеличкий курс від репетитора. То буквально вже був десь місяць з березень і до кінця. Але я хочу сказати відносно пільг. Вони категорично не потрібні. Вони знівельовують знання учня того, що вчився, і відносно сільського коефіцієнта. Немає вже тепер проблеми із селом. Кожне село, яке хоче вчитися, воно має можливість. Батьки, учні, є можливість, тільки би бажання. І ставити сільський коефіцієнт, він зразу нівелює знання того учня, який вчився цілий рік, 10 років. Ставить під ноль. Дуже дякую вам за дзвіночок. Дуже цікаво почути голос людини з сільської школи, яка проти сільського коефіцієнту. Це, ну, щонайменше благородно, насправді, коли людина виступає. Абсолютно. За рівність. І ще один дзвінок. Доброго дня. Добрий день. Добрий день. Андрій, місто Лубни. Дуже приємно. Да, знаєте, я, в
принципі, погоджуюсь з усім, але от трошки з одним, мабуть, контроверсійна версія стосовно от пані Оксани. Я пророблю відому фразу, яка стосується трохи іншого, і скажу так, що ЗНО, можливо, найгірший спосіб виявлення знань, але якщо не враховувати всі інші. Тому найближчі 10 років все-таки альтернативи його немає. І, ну, тобто це за аналогією, що демократія – це слабка система, але сильнішої ще ніхто не вигадав. Так? Так. Казав класик цю фразу. Дякую вам за вашу думку. Я, в принципі, схиляюся до того ж, тому що тести – це те, що дуже легко алгоритмізувати. А от всі ці творчі речі чи щось інше, мені здається, що будуть дуже великі складності цим. Чи ні? Взагалі тести освоїти дуже легко, насправді. Там такі принципи, навіть угадати можна. От деякі питання. Тому що діти зазвичай вирішують те, що вони знають. Далі, потім по аналогії там, або ж там методом виключення, так? А потім просто вгадують. Це вже останній варіант, коли дитина вже просто не знає. І інколи потрапляє, звичайно, в правильну відповідь. Тому, в принципі, а ось коли вже власне висловлення, там справді розкривається власне і лексичний склад, ну, розуміння дитини взагалі теми, як вона висловлюється, як формує думки свої. Тобто, власне, висловлення тільки може показати і грамотність учня, тому що там орфографічних помилок дуже часто буває зустрічається, пунктуаційних і так далі. Тому тільки власне висловлення, на мою думку, може показати якийсь певний рівень дитини. А чи існує все-таки якийсь універсальний рецепт підготовки? От не здачі, ми вже зрозуміли, що треба заспокоїти, я вже сам собі буду тепер казати, узбагойся, гляда. Але в процесі підготовки? Ну, універсального такого немає б рецепту, навіть не знаю. Але, в принципі, дитина може освоїти. Зараз дуже багато матеріалів, насправді, таких, яких можна, ну, за якими можна підготуватися, в принципі. І діти мають зрозуміти. Я буду говорити стосовно української мови літератури. Так? Я буду говорити, що, наприклад, завжди ділять людей там, хто математик, хто там гуманітарій і так далі. А насправді в мові так само дуже багато математики. Якщо дитина освоїть мову так з математичної точки зору, як логіку. Як логіку, тому що дітям справді дуже не вистачає логічного мислення на сьогоднішній день. І от ці останні ЗНО показали, що діти не вміють, по суті, мислити тільки прямо. Та? От є ще дорога направо, ліворуч там, десь там можна повернути і так далі. А вони тільки бачать, або є правило і є виняток. Так? А те, що можна там розглядати більш ширше якесь поняття, оце з цим складності величезні. От тому в цьому і питання виникає відразу. Чи не здається вам, запитує наш слухач Антон, що до ЗНО, ЗНО треба готуватися не в 11 класі, а з 9-го. Вже в 9 класі діти знають, що на що чекати, на що орієнтуватися. Чи насправді діти готові сьогодні так рано спеціалізуватися? Ну, справа в тому, що вся теорія, яка йде з 9 класу, вона практично входить до питань, які в тестах потім, особливо з літератури, там, ну, мову ми завершуємо всю інформацію, да, теорію всю завершуємо в 9 класі. По суті, 10-11 клас – це поглиблення, повторення, уже більш на такому високому рівні розглядається. А література, вона йде з 9 класу, тому логічно, що треба починати це все з 9 класу. От. Більш серйозно до цього ставитися. Але, ну, чи готова дитина – це вже індивідуально, звичайно. Що ж, мені зараз залишається в цьому місці побажати батькам, дітям, всім, хто залучений в цей процес, спокою. Вітаю з тим, що сесія ЗНО в Україні почалася. Хочеться вірити, що високі результати будуть у всіх дотичних, хто принаймні доклав до цього бодай якихось зусиль, тому що зусилля вони все-таки важать. А я в паніці дивлюся на студійний годинник, розумію, що треба ще парочку годин нам було б поговорити, щоб розкрити якісь теми. Дуже дякую вам за участь у сьогоднішній розмові. Пані Оксана Сорочинська, викладач, вчителька української мови і літератури однієї з Київ. Київських шкіл гостювали сьогодні в нашій студії. Також дякуємо пану Миколі Скибі. Натхнення. І ще раз спокою всім, хто здаватиме ЗНО. Успіхів, нехай щастить, до наступних зустрічей в ефірі.